Олексію, як ви сприймаєте те, що відбувається? Чи можна якусь оцінку ставити команді Джо Байдена і прив'язувати їх до відповідальності за те, що у тому, що відбувається в цій країні зараз? Ну, ви знаєте, мені здається, Джо Байден просто вчиняє як державний діяч в цій історії, а не просто як політикан. Я поясню, чому. Тому що рано чи пізно Сполучені Америки справді мали піти з Афганістану. Вони планують піти до кінця року і з Іраку. І Джо Байден просто розуміє, що це закопувати гроші, ресурси в пісок. Штати не можуть зараз собі дозволити подібних речей. Знаєте, як колись Рендал Колінс називає перенапруження імперії. Да? От Сполучені Америки знаходяться в цій ситуації. Вони хочуть більшу міру зосередити ресурси на собі. До речі, в Сполучених Америках сама ідея виводу військ з Афганістану дуже популярна. Так, і тому, за Трампа. І тому Байден тут насправді вчиняє, виходячи з інтересів своїх громадян. Але ж Афганістан їхній стратегічний партнер. Ну, для нас з вами, насправді, які ми висновки ми можемо зробити з цієї історії? Це те, історії? Куди ми хочемо Дивіться, поставити себе. Ну, по-перше, я думаю, що слід, перший висновок, що якщо Сполучені Штати Америки вважають, що якась країна зважаючи на їх внутрішньополітичну кон'юнктуру, втрачає для них інтерес, вони готові достатньо швидко піти, не думаючи навіть про наслідки, навіть не думаючи про хаос, який тепер, по суті, ми спостерігаємо в Афганістані. Це раз. По-друге, сподіватись на те, що Сполучені Штати Америки будуть вічно опікатися нашою країною, теж, мабуть, не приходиться. Да? Тому що ми бачили їх вовлеченість в питання Афганістану, вони значно були більші, ніж в ситуації в з Україною. Да. І тут вони просто все рівно вирішили піти, вони пішли. Третє. Насправді, в Афганістані частково реалізовувалася та сама економічна, неоліберальна парадигма, яка і в нашій країні теж реалізується. До речі, президент Афганістану, який втік в Таджикистан, да, випускник Колумбійського університету, з грошима, до речі, втік. Да, як говорять очевидці, не всі гроші влізли в вертольот, який він тікав з Кабулу. Випускник Колумбійського університету, довгий час викладав в Гарварді, в Стенфорді, вчив бізнес-лідерів, визнавався найкращим міністром фінансів Азії, написав книжку, як держава Афганістан має не бути failed state. Ну, от ми бачимо, чим це все закінчилось. Да? Тобто, якщо влада вважає, що вона може триматися на зовнішніх підпитуваннях і кредиторах і так далі, і це забезпечує владу, от приклад Афганістана дуже чудовий, що це не так. Треба боротися за інтереси і популярність. Ми це маємо екстраполювати на Україну. Звісно, в тому числі. Коли влада у нас вважає, що кредитори важливіші за інтереси українських громадян і приймає під впливом кредиторів закони, так, перепрошую, в Афганістані робили так само. І навіть більше, там обмежували навіть права виборців, тому що там були вибори відносно демократичними. Да? Ну, тобто, мені здається, що от приклад Афганістану має бути холодним душем для всіх, України. В тому числі для України.